день Меркурія, планети спілкування, блакитного Меркурія. А це значить, що він буде прихильним сьогодні, якщо ви одягнете щось блакитного, голубого кольорів. Мої найкращі вітання. Продовжується, розпочата ще вчора, доба корони. Надзвичайно енергетично потужна доба. Здається, нам все під силу, але ми намічаємо невеликий об'єм роботи, і ми обов'язково до вечора повинні його виконати. День дуже сприятливий для того, щоб відправитись в подорож, відрядження, особливо довготермінове. Сьогодні також день сприяє для спілкування із протилежною статтю, для знайомств, для подружніх відносин, для зачаття дитинки. Дитинка народиться ідеально здоровою. Кажуть, що в такий день дуже погана прикмета, падаючи, ріжучи, колючі предмети, тож будьте обережні. До речі, якщо ви купуєте ніж, не візьмете за нього здачі, ви ніколи не поріжетесь таким ножем. Ось така існує народна прикмета. Наш захисник, наш оберіг – це гематит, кровавик. Також кажуть, що він дуже помічний для наших воїнів. Це теж для них гарний оберіг. Сьогодні теж нашими оберегами можуть слугувати і онікс, і сердолік. Місяць продовжує свій рух по знаку Діви. Це земний знак, надзвичайно практична, відповідальна. Сім раз відміряє, потім відрізає. Але й за дрібниць, яка не варта уваги, можна посваритися. Рахує Діва і ми, коли місяць рухається по цьому знаку кожну копійочку. Так що не дарма серед Дів найбільша кількість мільйонерів-мільярдерів. У Дів дуже вразливий кишківник, тож сьогодні потурбуємось про правильне харчування. Діва – земний знак, а всі земні знаки полюбляють щось смачненьке, солоненьке. Отож, оселедчик буде нам дуже доречним. Ну і все щось смачненьке. Солоненьке. Але пам'ятаємо, що надлишок солі сприяє підвищенню артеріального тиску. А від цього різні проблеми – атеросклероз і так далі. Так що краще навіть звичайну сіль замінити на морську сіль. Дуже добре. Полікувати протилежний знак Діви – це рибки, які відповідають за наші ступні. А ми знаємо, що вся проекція нашого тіла знаходиться на ступнях. Так що сьогодні лікуємо і подагру, лікуємо наші мозолі, все те, що нам заважає на наших ступнях. За народними прикметами, сьогодні день Ясона. Знахарі лікують артрити, лікують анемію з допомогою трав. Це і сік кропиви, це сік мати і мачухи. Ну і різнотрав'я, яке зараз буйно розквітло і допомагає в лікуванні багатьох наших хвороб. А які смачнющі і корисні салати із кульбаби. І додати також подорожника і різні трави. Сьогодні ми згадуємо про те, що в 1916 році Альберт Ейнштейн вперше презентував свою знамениту теорію відносності. Прочитаю мовою оригінала. «Был мир зловещий тьмой окутан, да будет свет, и вот явился Ньютон. Но сатана недолго ждал реванша, пришел Ейнштейн, и стало все как раньше». Ми згадуємо сьогодні про те, що в 479 році народився знаменитий китайський філософ Конфуцій. Пам'ятаймо, життя таке коротке, поспішаймо творити добро. Добро завжди перемагає зло, і в цьому нам посприяє розташування небесних світил.